Я його зняв. А це зверху Віталій теж. Це його двоюрний брат. Мій племінник рідний. Анатолій показує портрет свого загиблого сина Віталія, який він зняв зі стенду пам'яті полеглих у російсько-українській війні. Як це можна довести до того, щоб людину не впізнати? А це ж для того, щоб впізнавали наших героїв. А людину ж не впізнати. Віталій Дубовенко загинув у бою 22 лютого 2023 року на Донеччині. Тіло чоловіка досі не повернули батькам. Мати військовослужбовця говорить, квіти могли б принести лише до Алеї Слави. Ми декілька разів приходили сюди, ще як портрети були там. Не цвіти нема де покласти. Ми клали на землю квіти. Немає де. Після 9 травня, 8-го тут було, викладали до того пам'ятника квіти за погибших, до погибших в Великій Вітчизняній війні. А ці стояли, як обидранці. Понімаєте? Це ж невиносимо, хіба ж це можна так відноситися до загиблих. Стенд із фотографіями загиблих військовослужбовців Збройних сил України встановили у травні 2023 року на території меморіального комплексу загиблим односельчанам у Другій світовій війні. Це було тимчасове рішення, говорить селищний голова Валерій Хоміцький. Получилось фотографії некачественно і получилось некачественно, скажімо так, сама ця дошка. Ми хотіли б братися раніше, але, на мою думку, це б зневоювало б сам героїзм цих людей. Да, дошка в ганебному состоянии, але вона через декілька тижнів воно буде все нове і все буде так, як повинно бути. На доріжках, які ведуть до меморіального комплексу, облаштували конструкції, на яких розмістять інформаційні банери із фотографіями полеглих у російсько-українській війні. Місце обирали, зокрема, і рідні деяких загиблих військовослужбовців, говорить головна спеціалістка відділу освіти і культури Березанської селищної ради Ольга Булат. Батьки затверджували повністю все – від фотографій до тексту даних банерів, як вони будуть виглядати – і до місця, де вони будуть розташовані. Тобто всіх все це влаштувало. Ніхто нікого не гукав, я сама ходила. Я пішла, кажу, слухайте, по всіх районах ставлять такі гарні алеї слави. Що ж у нас ніхто не робить нічого? Місцеві жителі і військовослужбовці звернулись до селищної ради щодо обраного місця для алеї слави загиблих. Тимчасово теж не повинно бути встановлені на території цього пам'ятника. По-друге, якщо це тимчасово, то вже повинно бути визначене місце, де буде не тимчасово, повинен бути якийсь ескіз, повинно бути обговорення не тільки там, наскільки нам сказали, 4 матері загиблих входили в групу, а у нас, на жаль, загиблих значно більше і родичів значно більше. В цю групу не війшли, наскільки я знаю, не один військовослужбовець, яких теж є своя думка. На мою думку, змішувати дві повністю різні війни – це неправильно. У нас є зараз війна, яка вона відбувається. Це війна, хто там що мені казав, це дійсно повномасштабна війна. На жаль, хлопці гинуть, і цих хлопців, цих героїв треба пам'ятати. Вартість заміни тротуарної плитки та встановлення конструкції під банери – 385 тисяч гривень. Відповідні документи кореспондентам Суспільного показали у селищній раді. Про заплановані роботи на території меморіалу обласному управлінню культури невідомо, зазначила в повідомленні завідувачка сектору охорони та збереження культурної спадщини Ольга Скарлат. Якщо цей об'єкт дійсно перебуває на обліку як пам'ятка та роботи можуть якось на нього вплинути, будуть вжиті відповідні заходи реагування. Наразі кількість інформації обмежена для того, щоб робити висновки щодо правомірності дій громади. Офіційно до управління не звертались з цього питання. Алею слави у Березанці планують відкрити наприкінці серпня, розповіла Ольга Булат. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаївщина.